була створена робоча група, яка напрацювала законопроект, де були представники «Самопомочі», «Батьківщини», «Радикальної партії», «БПП», «Народного фронту», громадськості, реанімаційний пакет реформ, іноземні консультанти. Був напрацьований законопроект про цивільну спецконфіскацію в цивільному процесі, господарському цивільному процесі. Три тижні люди працювали по 24 години на добу. Вчора цей законопроект був підписаний представниками фракції Народного фронту Чорновол Геращенко, який був в робочій групі Тетеруком. Я дуже вдячний радикальній партії, яка підтримала і підтримувала нас при голосуванні. Її представник теж підписав. Більше ні одна фракція цей законопроект, ще раз хочу сказати, він напрацьовувався всіма фракціями, не підписала. Більше того, на сьогоднішній день в комітет його не внесли. Відповідно, завтра в зал ми його не внесемо. А я ще раз хочу нагадати, з 15 квітня Міністерство оборони фактично перестало фінансувати закупівлю зброї і модернізацію зброї. Це катастрофа. У нас не було ні в 2014 році такого, ні в 2015 році. І нам не зрозуміла поведінка наших членів по парламенту. Я ще розумію, що «Опоблок» там не хоче до цього мати відношення. Але нам не зрозуміло відношення всіх інших, тому що ситуація дуже проста. Ще раз хочу підкреслити, що станом на сьогодні це не тільки цінні папери нашої держави, це долари США на рахунках офшорних компаній Януковича та його оточення в Ощадному банку України, заарештований Генеральною прокуратурою ще в 2014 році. Ми два роки бігаємо і не можемо відібрати вкрадене. Хочу звернути увагу, що цих коштів майже 50 мільярдів. І коли ми говоримо про підвищення пенсій, зарплат, то якраз цих коштів і достатньо було б, щоб не тільки забезпечити фінансування Збройних сил України, а й підняти зарплати вчителям, підняти соціальні стандарти і забезпечити всі інші нагальні потреби держави.